8 півфіналістів і перший день нацвідбору на Євробачення. Маса стандартних питань від журналістів. Але не від Хіт FM, у нас є своя провокація. Погнали! Хіт FM! Євробачення чи відразу до побачення? Я не знаю. Євробачення! Все має значення. Кава з молоком чи кава з коньяком? Кава з коньяком. З молоком. З коньяком! Обійняти Олега Винника чи поцілувати Віктора Павліка? Обняти Олега Винника. Обміняти? Ой, мама. Люблю гриці. Шокіди. Дуже складає. Давай, знаю. Не обіцянок чи не пробачень? Не обіцянок. Не обіцянок. Не обіцянок. Не обіцянок. Так. Це сталося само собою. Гаряче ніно чи молоде вино? Молоде вино. Гаряче ніно. Молоде ніно? Гаряче ніно. Полоскотати Джамалу чи роздягнути Андрія Данилка? Полоскотати Андрія Данилка. Джамалу виберу. Роздягнути. 14 лютого чи 8 березня? 14 лютого. Воскресіння. А що, вже ж 14 лютого? А, це день на Валентин. Сидіти за крадіжку чи сидіти в Тіндері? Сидіти за провокативну пісню на Євробаченні. Сидіти на картах, одне те саме. Можеш показати? Одне те саме. П'яточки, не відривайтики. Ченінгтатум чи Богдан Ступка? А що перше? Ченінгтатум. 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 Мені Ченінг, тобі Богдан. Дискотека 90-х чи Тектонік? Звісно, Тектонік. Да-да-да-да! Дискотека 90-х. Житомирські шкарпетки чи житомирське телебачення? Житомирське телебачення. Ми на житомирське телебачення завжди вбираємо тільки житомирські шкарпетки. Аванс чи двоспальний матрас? Двоспальний аванс. А концерт, аванс, відео? Так, зайду. Бабулін пиріг чи мамин борщик? Бабулін пиріг. Борщинг? Борщинг! Борщинг! На Хіт FM ротація чи шумоізоляція? Хіт FM ротація. На Хіт FM ротація. На Хіт FM ротація. Шумоізоляція. Ря-та-ря-там.